У сучасному суспільстві народження людини фіксує юрист. Він же реєструє свідоцтво про смерть. Правник супроводжує людину все життя. Інколи логіка суперечить законам, інколи закони не сходяться із логікою. І саме юристи покликані допомогти решті людей правильно поєднувати ці поняття. 8 жовтня в Україні відзначається День юриста. Напередодні професійного свята служителів Феміди на Тернопільщині привітали представники влади та управління юстиції. В цілому привітань, а з ними подяк і почесних грамот, удостоїлися більше сотні юристів краю. Бажали їм, щоб професійні зусилля були винагороджені довірою і повагою людей. Одночасно це надзвичайно шанована і поважна професія, але це надзвичайно одночасно і велика відповідальність. Професія, котра потребує високих знань, це професія, котра вимагає постійно рухатися, вивчати закони, зміни, жити в тому форматі суспільства, яке воно пропонує на даний час. Починаючи від правоохоронних органів, від судової системи і в будь-якій галузі, щоб ця галузь нормально функціонувала, їхні дії мають бути законними. Щоб дії були законними, повинні для цього бути юристи, які розбираються в законодавстві нашої держави. І тому професія юрист присутня у 100% галузей народного господарства нашої країни. В Україні День юриста 8 жовтня відзначають уже 19 років. Указом президента професійне свято правознавців встановили у 1997 році.